Трифазні реле напруги Novatek Electro, надійний захист від коливань напруги і аварії за фазами для промислового обладнання. Наші пристрої – це не тільки надійна конструкція, компактний розмір і негорючий пластик, але й широкий функціонал, а саме – можливість відключення захистів, індикація аварій, зручні та зрозумілі регулювання. Дані пристрої збираються на найсучаснішій елементній базі і є результатом 20-річного досвіду компанії в сегменті трифазних реле напруг. Саме тому гарантія на наші пристрої 10 років.